як пояснити. Ні, ну десь не допрацювали, не десь втратили концентрацію всі і воротарі, чотири гравця. Ну таке буває. Хоча в штангу м'яч попадав. Такі були там удари, що могло десь залетіти раніше. Ну, я думаю, що ну, таке буває в футзалі. Це не можна так спрогнозувати, що от гол. Десь якби я, може, це прочувствував, то там щось поміняв. Чи там взяв би хвилину раніше. Ну так якби, як на мене, то треба ще передивитися, проаналізувати гру. Ну, я б не сказав, що там вже так предвіщало, що має бути гол. Ну, взагалі по грі як? Довольний стартом, ну, незважаючи на результат. Ні, ну якщо брати по самій грі, так як от там нав'язує гру Локомотив, то ну, більш-менш хлопці грали, старались там м'яч якось контролювати, якісь там моменти створювали, але все одно багато було суєти, десь незіграності. Ну це перша гра, це воно цим сказується. Якщо брати перший тайм і другий тайм, то в першому таймі видно було, що десь фізично хватало нас, і ми грали кучно, не давали їм розігнатись. Своєчасно накривали їхніх гравців і ну, тим створювали їм проблеми. Оце тільки що собі самі підвезли там, десь крючок поучаствував, але це можна теж було це прогнозувати, то що для нього перший раз вийти в старт і плюс проти Локомотива команда за нього всі в два рази більші, це йому важкувато. Але я все-таки вважаю, що в цілому і він, і всі зіграли ну, як на першу гру, так досить непогано. Будемо розбиратись, є над чим ще працювати, є ще куди підтягувати. І фізично, і тактично. Все-таки Кашуба новий гравець теж приїхав. І десь треба було тій четвірці притиратись. Ну, будем працювати. При рахунку 2-1 на закінченні матчу, можливо, читалось би грати з п'ятим гравцем раніше почати. І вихід Сергія Піддубного, чи можливо Сондака для підсилення. Ну, поки я вважаю, що підсилення би не було, якщо б навіть там вийшов би Піддубний чи Сондак. Ці гравці якраз що були, то вони робили все для того, щоб зрівняти. Плюс 5 фолів було в суперника, десь треба було все-таки зробити фол, десь зіграти хитріше. Були такі мікро там моменти, десь ну, якраз не вистачає досвіду. Треба над цим теж працювати, дивитися, показувати, як що, десь коли треба підставитись. Десь спровокувати все-таки, хоч там ну, це спровокувати це ну, в кавичках, ну, десь піти на фол. І все-таки елемент з п'ятим на нашому покритті проти Локомотива це ризиково. Все-таки ризиковано, да, тому що вони масивні, з довгими ногами. В них ігра в 5 проти 4 відіграна. Хорошо, і нам би було б важко. Ну, десь там за хвилинку вони десь наші гравці підійшли, ну, попробувати. Як бачили самі, що особливо нічого не вийшло, то що вони дуже швидко переміщаються. І от треба було вижимати до того, був момент Волінюка, треба було б забити, може і зовсім по-другому було. Щось по новачкам можете сказати? Ну, по підсиленню, все-таки грало дві четвірки, ну, ще й раніше казали, що шукаєте гравців. Ну, так, зараз до нас там ще один гравець приїхав, поки ми його не заявили. Ну, як заявимо, то будете бачити, хто. А так, по новачкам, що в команду прийшли, то до Кашуби особо претензій нема, так що, ну, якщо брати, що він вийшов і там без тренувань відіграв, чи забив гол. І ще мав другий ще, забити. Ну, там ще міг забити. Ну, так він там, від нього йде острота, він такий, бачите, неординарний гравець, то є, в нього своя техніка, такий. Що таки потрібний нашій команді гравець. І ну, він от відіграв, до нього таких претензій нема. Да? Тобто до Сондака, поки він ще не готовий. Коли я побачу, що він може, ну, він буде грати. Поки я ж вам як перед цим говорив, що
він приїхав до нас там з лишніми кілограмами, зараз він, ну, вже чуть так скинув, десь набирає форму, ну, це треба свій час. Тобто, я буду надіятися, що він має допомогти. Тобто, є в нього такі задатки, десь там якраз на завершення атаки, десь може забити. Може, і треба було сьогодні десь його за хвилини дві випустити, ну, якби ризикнути, як говорити. Ну, я так по ходу гри бачив, що поки нічого не треба було міняти. Можливо, він не стане тим джокером, якого ви шукаєте. Ні, ну, надіємося, так. Ну, так, то я от все-таки, ну, розстроївся, що програли, то що є навіть, хоч, як ви говорите, не пана гра, але по сьогоднішній грі і так, як вона складалась, все-таки треба було навіть виграти. Тобто ніча це було б для нас такий, можна сказати, був би, може, ну, це теж так все відносно, може, закономірний, але, ну, зараз програли, то програли. Наші суперник сильніший, але могли й виграти, бачите. Ну, це футбол, футзал. Після такої непоганої, в принципі, гри, хоч і поразка була, чи не буде проблемно строїти команду тепер на гру наступного туру проти новачка ліги? Проти, ну, такі, вони явно слабші, ці новачки. Чи не виникне проблеми психологічні? Я не можу сказати, що вони явно слабші, це неправильно. Тому що я вже бачив, як вони грали. Я їх бачив ще зимою їздив, дивився, як вони грали без свого підсилення, які зараз прийшли. Вони зараз прийшли кваліфіковані гравці, які там Доманський, Завгородній. Там вони взяли з Моноліта хорошого теж пацана Рибака. І це якраз в них свої були Цвілих, Крупін. Це гравці, які пограли, майстри спорту. Непоганий в них вратарь. Так що якщо і плюс свої хороші в них там свої вихованці, то я вже за ними дивився, вже переглядав. Те, що вони слабші, це точно ні. Може, на фоні Локомотива десь слабші в плані тому, що не так там нема в них такого досвіду там, да, на такому рівні, що Локомотив. Ні, зіграність, я думаю, в них є, але нема досвіду таких ігор на вищому рівні, того, що як не крути, але Локомотив там гравці і за збірну пограли, і в Кубку УЄФА, з ними все-таки. Навіть як я граю проти них, коли мені приходилось там в тому році, саме важче це проти них грати, бо вони, як колись команда була Інтеркрас, що вони висять все время і не дають довго думати, от це зараз Локомотив. То може це хіба сказатися, але так, Кременчук досить хороша команда, і ми будемо до них готуватись. І думаю, що не буде дуже проста гра. Настроїти я буду свою, ну, свою команду, це вже як вони вийдуть. І як ми зіграємо, це ми вже поговоримо на слідуючий раз, це воно буде ясно, але я думаю, що шапку закидатись нема. Саме головне, щоб зараз не було травм, то що там вже бачу, Шкутель гає, це одне мінус. Ну, може, кажу, до заяви. Теж про це не будемо говорити. Поки, кажу, готуємося до слідуючої гри. Цю гру ми передивимося, розберемо помилки, зробимо виводи і постараємося набирати очки.